Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, нашим силам оборони. Ну і особливо сьогодні дякуємо самого ранку тим, хто потопив російський корабель біля Керчі. Про це зараз в деталях поговоримо. Ну і справді сьогодні, як ніколи, актуальним звучить побажання смерть російським окупантам. Побачимо, що там залишилося із екіпажу російського патрульного корабля «Сергій Катов». І от, власне, з добрих новин ми сьогодні розпочинаємо на 24-му інформаційний день. Андрій Дрозда працює в студії. З превеликим задоволенням такі ранки, власне, починаються, такі дні, як сьогодні, 5 березня, вівторок. Будемо говорити далі в нашому ефірі про найактуальніші, найцікавіші новини сьогоднішнього дня. Ну і, звичайно, що головна тема от останніх годин і хвилин в інформаційному просторі та й у сьогодні – це знищення ще одного російського корабля поблизу Криму. Цього і почнемо, власне, оглядати сьогоднішній інформаційний день. Отож, російський патрульний корабель «Сергій Катов» знищено було сьогодні вночі біля узбережжя Кримського півострова, поблизу якраз, власне, протоки Керченської у бухті Керчі. От корабель цей був новий, і потопили його українські безпілотні катери, морські дрони. Вночі після півночі в районі Керчі було чутно декілька потужних вибухів, і спочатку припускали у телеграм-каналах місцевих атаку саме на міст через Керченську протоку. Однак згодом, вже зранку, з'ясувалося, що Чорноморський флот Росії втратив ще одне судно і доволі цінне. Йде мова про патрульний корабель «Сергій Катов», який належав до проекту 22-160 серії російських патрульних кораблів, корветів третього рангу із скерованим ракетним озброєнням ближньої і дальньої морської зони. І такі кораблі у росіян призначені для несення патрульної служби з охорони територіальних вод, ну, зокрема, якраз загарбаних, анексованих територіальних вод, українських, патрулювання 200-мильної виключної економічної зони у відкритих і закритих морях. Таке призначення, власне, таких от кораблів, як «Сергій Катов». Цей корвет був новий, його спустили на воду у 21-му році, передали Чорноморському флоту вже в 2022 році. Довжина його 94 метри, на борту мало би перебувати 80 приблизно осіб екіпажу. Загалом для російського Чорноморського флоту замовили 6 таких кораблів. І 1 серпня 2023 року цей же корабель і ідентичний до нього Василій Биков були вже атаковані, зазнали певних ушкоджень, але вціліли. І після ремонтних робіт вони продовжили свою активність. Як бачимо, Сергій Катов ненадовго продовжив. Ну і от спочатку з'являлися різноманітні дописи російських так званих Z-воєнкорів, різноманітних блогерів навколо воєнних, які визнавали, що атака відбулася, і писали навперебій про те, що корабель затонув, і запитували одне в одного, ставили такі питання без відповіді про те, що ж відбулося із екіпажем, чи вижив екіпаж, оскільки атака відбулася нібито близько до берега у бухті Керчі, і ймовірно, що когось вдалося врятувати. Однак вибухів було декілька, як ми знаємо. Дрони, ці морські дрони українських спецпідрозділів, ГУР, СБУ і так далі, вони по одному не плавають. Вони атакують ворожі кораблі групами і, відповідно, ударів завдають доволі таких значних і численних. Тому чи вижив цей Сергій Катов і його екіпаж? Ну, корабель точно вже затонув, як пишуть самі росіяни, і влучання були декілька у нього. Тобто ушкодження дуже суттєві. Однак, чи вижив екіпаж, до кінця наразі невідомо. І от якраз розпач росіян поширювався дуже активно сьогодні зранку. От, зокрема, там такий собі їхній блогер, Z-блогер 13, писав, що скоро у Чорноморського флоту Росії залишиться хіба що катамарани і гумові банани для відпочивальників. Такий склад якраз бортів Чорноморського флоту залишиться найближчим часом. І коментувати дуже важко цьому Z-блогеру удар по новому патрульному кораблю «Сергій Катов». Пише, що ударили з помощью БЕК, тобто безпілотних, безекіпажних катерів. Звична українська тактика, класична і водночас інноваційна, такого, що ніхто не застосовував у війнах на морі, в сучасних війнах, і особливо в такому масштабі. Українці тут першовідкривачі. І далі ця, бачимо, тактика працює, ця модель атак на російські кораблі. Ще один, причому новий корабель, вдалося потопити
потопити. Ну і вже от буквально щойно з'явилося відео теж, власне, у російському сегменті Телеграму, моменту влучання у цей корабель, влучання саме першого дрона без екіпажного катера. Помітно, що ця атака відбулася в бухті в районі Керчі, і що сам корабель, його екіпаж вели вогонь по цілях, по безекіпажних цих катерах, намагались їх знищити, але помітили, очевидно, занадто пізно, на близькій відстані, і ці дрони вже врізалися і вибухали безпосередньо, врізалися у борт цього корабля, знищивши його зрештою. Подивимося якраз це коротке відео із Керчі. Звичайно, це момент просто чистої насолоди, його можна переглядати на повторі, от буквально навіть багато разів. Це чітко видно вибух, влучання, і видно, що корабель близько перебуває до берега. Тобто, ймовірно, що в росіян залишалися якісь шанси врятуватися з того корабля після от влучання дрона. Але це був лише перший вибух, зафіксований на відео. Місцеві мешканці в Керчі щонайменше 5 таких вибухів нарахували. І це означає, що із цього Сергія Катова, з цього корвета, залишилися буквально якісь уламки, тобто його, очевидно, дуже серйозно понищили якраз в ході цієї атаки українські дрони. Тож, чи вдалося врятуватися бодай комусь, дізнаємося згодом. Знаємо, що попередні такі атаки на Цезар Куніков, на інші російські кораблі і судна воєнні, вони завершувалися часто знищенням усього екіпажу. Однак там були різні обставини. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Феодосію і знищення великого десантного корабля Новочеркаськ, ну, то там здетонував БК, який був на борту того корабля, у трюмах, які перевозив десантний корабель, і багато там було вибухівки, якихось боєприпасів, і ракети прилетіли, тому від того корабля відразу ж таки нічого не залишилося, і вибухова хвиля була настільки потужною, що весь екіпаж загинув росіян на Новочеркаську. Крім того, на Цезарі Кунікову не вдалося врятувати нікого, оскільки корабель доволі далеко від берега перебував і швидко затонув після численних ударів українських дронів. В цьому випадку Сергій Катов все-таки перебував близько до берега, і може комусь із екіпажу вдалося врятуватися. Ну, хоча, звичайно, ми цього росіянам не бажаємо. Хочеться, аби весь екіпаж було знищено. Отже, після цих нічних вибухів якраз в районі Керчі перекрили також і рух на Керченському мосту. Про це пишуть так само у російських телеграм-каналах, опублікували і рух зупинених потягів. Рух потягів довелося зупинити, залізничне сполучення перекрито. Бачимо, що зупинено поїзди Сімферополь-Москва, Кисловодськ, Євпаторія-Москва, і Адлер-Сімферополь, із Криму і в Крим. Тобто бачимо, що з анексованого півострова зараз поїздом виїхати неможливо. Зупиняли й ймовірно, з такою превентивною метою руха по мосту, оскільки вибухи лунали дуже близько до цієї переправи через Керченську протоку, і росіяни остерігаються, що атака могла бути подвійною і на корабель у бухті Керченській, і також безпосередньо на сам міст. Поки що російська влада офіційно ситуацію ніяк не коментує. Російське Міноборони або Мінвійни на ранок не виходило з жодними коментарями на тему знищення чергового корабля Чорноморського флоту. Як ми знаємо, раніше російське командування спробувало зробити якісь кадрові перестановки якраз на верхівці Чорноморського флоту серед командирів, і було відставлено, знято з посади адмірала Соколова, який командував якийсь час останніми роками цим флотом. Це вже друга перестановка. Попередній командувач Чорноморського флоту пішов з посади після знищення флагмана крейсера «Москва» у 22-му році. Ну, а Соколов, як бачимо, теж покомандував недовго. І від перестановки до Данки, від перестановки адміралів, командувачів, віце-адміралів, як бачимо, особливо сума не змінюється. Зміниться лише сума знищених російських кораблів. І то в більший бік додається по одному щомісяця, то щотижня. Такими темпами, звичайно, скоро дійсно тут варто погодитися із Z-блогером 13-м. Дійсно, скоро залишаться лише катамарани і надувні
східні банани на балансі Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, а тим часом будемо чекати ще більше деталей про цю атаку, операцію в Керчі. Ймовірно, що там може і не лише цей корабель зачепило ще когось, але бачимо, що головна ціль була уражена і знищена. В Головному управлінні розвідки Міноборони України вже неофіційно підтверджують, що це їхня операція і вона була успішною. От принаймні провідні українські медіа і 24-й канал з посиланням на своїх співрозмовників якраз у Чорноморському Головному управлінні розвідки Міноборони України якраз повідомляють про те, що дійсно ця операція вночі була здійснена, відбулася успішно і було уражено саме російський патрульний корабель проекту 22-160 Сергій Котов. Сергій Котов українською, от як пишуть наші журналісти. І поки що про деталі не повідомляють стосовно екіпажу. Нас цікавить, звичайно, ця інформація. Усі деталі ураження і подальша доля судна наразі уточнюється. Як тільки буде відомо конкретику, в ГУР вийдуть із офіційним прес-релізом і, може, із видовищними відео якраз моменту самого ураження цього корабля. Крім того, міст російський через Керченську протоку вже зупинено на понад 8 годин, як уточнили у наших спецслужбах, там вже 8 годин немає жодного руху, він перекритий. Ну, а тим часом ми знаємо, що цієї ночі росіяни атакували знову Одесу, знову шахедами, і наліт цей був масований, знову ж таки запускали ці дрони-камікадзе з Криму. І, очевидно, треба буде в майбутньому, в найближчому майбутньому вдаватися до заходів якраз унеможливлення таких атак по Одесі, саме ударів по місцях запуску цих шахедів, адже шахеди летять з відомих районів Криму. І от 22 шахеди знову було запущено в напрямку Одещини і міста Одеса ворогами із анексованого півострова. З цих 22 шахедів 18 було збито нашими силами протиповітряної оборони. В Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту, тобто були окремі влучання, сталася пожежа, її було оперативно ліквідовано, але пишуть якраз на Одещині наші сили оборони Півдня повідомляють, що ця установа рекреаційна не функціонує від початку повномасштабного вторгнення, там нікого не було. Ну і також пошкодження приватних будинків теж зафіксовані в Одесі та господарські споруди. За попередніми даними, немає постраждалих, на превелику нашу радість, тому що якраз на вихідних, як ми знаємо, атака російська по Одесі була дуже смертоносною, важкою, і загинуло 12 мешканців Одеси, в тому числі і маленькі діти загинули, і це велика трагедія для всієї країни. Цей російський злочин ми не забудемо, не пробачимо, обов'язково за нього помстимося. Все більше буде російських літаків падати, горіти, і їхніх кораблів тонути. І не тільки. Удари, відплати тут у цьому випадку ніколи їх не буває досить, їх буде багато і продовжуватися вони будуть тривалий час. Про ситуацію якраз на Одещині після сьогоднішньої ночі спілкуємося із Сергієм Брачуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колего. Якщо у вас дійсно є джерела в Чорноморському флоті Російської Федерації, то я вам ще більше пишаюсь. Я думаю, такі джерела є в Головному управлінні розвідки Міноборони України, тому ми не сильно помилилися. А я і не кажу про помилку, я кажу навпаки, я вам пишаюсь ще більше. Ну, тож, хотів би розпитати про Одесу, про те, якою була ця ніч. Очевидно, що знову намасований наліт шахедів – це випробування для наших сил оборони, для наших захисників неба, але вдалося збити більшість шахедів. Які наслідки цієї атаки, як загалом Одеса почувається на ранок? Ну, власне, про наслідки ви вже фактично доповіли нашим глядачам. Можемо говорити про те, що цей наліт, масована атака була дійсно більшою за кількістю шахедів, ніж це було на початку березня. Саме тоді, коли у нас, на жаль, було влучання у житловий будинок і загинуло дійсно 12 людей, серед них 5 діточок. Зараз 22 шахеди летіло на Одесу, Одеський район. Влучання є, але немає. Найголовніше – це постраждалих і відсотків.
відсоток збивання знову дуже високий, і це не може не тішити, що вдається оборонцям неба знищувати ці шахеди. Атака дійсно була така, знаєте, досить активна, м'яко кажучи. Це відчували на собі мешканці, зокрема Одеси, тому що тактика незмінна. По-перше, заходили з моря, намагалися максимально зменшити цю висоту над водною поверхнею вороги, тому і, скажімо так, намагання, скажімо, зменшити час влучання в ці шахеди, дійсно ворог намагається це робити. Знову ворог намагався і запустив ці свої маршрути, він запрограмував їх над житловими будинками, над об'єктами промисловими, і тому розуміємо прекрасно, що бойова робота оборонців неба, вона була ускладнена саме цими обставинами, тому що не лише від влучань цілого дрону, не дай Боже, а й від уламків бувають дуже погані наслідки. Тому максимально намагалися знищувати ці шахеди не над містом. Завжди така тактика є, тому що треба унеможливити влучання в людей. І, власне, слава Богу, те, що впало в рекреаційну зону і в той об'єкт, де дійсно спочатку повномасштабного вторгнення нікого немає, це дуже добре. Це показує, що тактика наша теж себе виправдовує. Хоча, ще раз скажу, що ворог завчасно програмує ці маршрути і знову активно запускає саме над щільною житловою забудовою. Сергію, скажіть, будь ласка, от вашою думкою поділіться, як можна припинити або суттєво обмежити такі атаки на Одесу? Ми знаємо райони, звідки ці шахеди запускають росіяни. Що для цього потрібно? Зараз дуже активно обговорюють ті ж Тауруси з Німеччини. Чи є якийсь тип озброєння, якийсь інструмент, який би от, ну, суттєво послабив можливості росіян запускати шахеди по нашому півдні? Абсолютно вірно. Ви знаєте, що я завжди, як багато моїх побратимів, є жорстким прихильником того, що треба бити на упередження. Нам відомі ці майданчики, звичайно, ворог намагається їх там замаскувати, сховати, але локація відома і Мисчауда, і Балаклава, це що стосується тимчасово окупованого Криму. Звичайно, Тауруси, вони більше, скажімо так, передбачені для того, щоб використовувати їх для ураження там підземних якихось командних пунктів, наприклад. Я думаю, що сьогодні, не думаю, так воно є в Україні, є сьогодні засоби вогневого ураження, які можуть бити, скажімо так, і по тих локаціях, які ми з вами знаємо і які назвали. Впевнений, що відповідна робота буде проведена, і це найголовніший, скажімо так, сценарій з нашого боку, який дозволить дійсно зменшити ворожі можливості атакувати, зокрема, Одесу, Одеський район, наш регіон південний у цілому. Іншого не дано, тому що ворог теж удосконалює свої шахеди, ворог намагається змінювати тактику, технічні характеристики. Бачите, максимально сьогодні на низькій висоті намагається запускати над водною поверхню, про що ми зазвичай говоримо, і тому це ускладнює нашу роботу. Аби цього не було, аби не допускати, то треба бити на упередження. Можливо, і Тауруси для цього могли би підійти, але думаю, що достатньо і в Європі, і в світі засобів вогневого ураження, які можуть додатково нам дати шанси ці загрози зменшити. Ну і головна тема сьогоднішнього ранку – це, знову ж таки, чергові втрати російської флотилії у Чорному морі. Ще один корабель було потоплено, причому новий корабель, в який росіяни інвестували. Цей проект останнім часом доволі багато коштів. Поділіться своїми враженнями про те, що відбувається. Ну і бачимо, що вдається діставати такі російські сучасні кораблі, якими ворог пишається, яких виставляє на показ, сюжети от пропагандистські знімали якраз про цей корабель, коли його було спущено на воду і передано Чорноморському флоту. Навіть вдається їх діставати у тих бухтах, де, здається, що росіянам думають вони, що там у безпеці такі борти, такі судна перебувають. От у бухті Керчі цього разу знищили Сергій Котов, ось цей патрульний корабель. Ну, щодо наслідків, скажу так, бойової роботи, яка відбулася вночі, почекаємо все-таки офіційного звернення, офіційної доповіді, але, ну, скажімо так, попали.
Крапка. Далі вже нехай говорять ті люди, які безпосередньо відповідають за цей напрямок роботи. І дуже хотілося б, щоб ці наслідки були дуже результативними для нас, для ворога, були дуже болючими. Тим більше цей Сергій Кото, він дуже свіженький, 21-го року його спустили на воду, наскільки я там пам'ятаю. І знову таки, я тут зараз згадаю про карму, тому що було запрограмовано в одному з етерів, ми казали, буде в Одесі гучно, то буде гучно і в Криму. І, власне, перервався у нас зв'язок із Сергієм Брачуком на найцікавішому місці, але бачимо, що дійсно відлуння цих ударів по Одесі, вибухів в Одесі почули, відчули дуже добре окупанти аж з іншого боку, із якраз східного боку Криму, біля Керчі, і сподіваємося, власне, що ці вибухи, ці удари були результативними. Сергій Брачук до нас повернувся. Пане Сергію, закінчіть, будь ласка, власне, свою думку. Тому я вже сказав про те, що попали це точно, у цьому немає жодних сумнівів, про наслідки будуть говорити трошки пізніше. Тут треба, знаєте, ще такий момент відзначити, що після того, як було знищено Цезаря Кунікова, ми жартували, що зараз всі екіпажі Чорноморського флоту Російської Федерації бігають в Вікіпедію, дивляться, на честь кого названо їх корабель і особливо, де він був уражений і коли пішов в життя той чи інший російський герой. То, власне, здогадайтесь, а де в 99-му році минулого століття помер Сергій Котов, на честь якого названо цей корабель? Місто Феодосія. Карма, вона така. А про це може більше розказати історик Павло Васильович. Це була наша рубрика, така ерудит від Сергія Брачука. Ну і дійсно, наші глядачі можуть в коментарях, хто знає, але Вікіпедію не підглядайте, пишіть свої версії, хто такий Сергій Котов і що з ним сталося у Феодосії. Кажуть мені, вже підказують мені наші режисери, що офіційне підтвердження вже є щодо знищення Сергія Котова. Я вже сказав, що попали. Так, ГУРБ інформує, бачимо, що дійсно цієї ночі з 4 на 5 березня спецпідрозділ ГУРМО груп 13, група 13 атакувала патрульний корабель Чорноморського флоту РФ Сергій Котов. Ну, будемо чекати дійсно вже деталей про наслідки цієї атаки, але вітаємо наших спецпризначенців, ну і всіх нас, всіх українців із цією перемогою на морі. Пане Сергію, дякую дуже за включення і за розмову. Сергій Брачук з нами був на зв'язку. Ну, бачимо, з півдня сьогодні приходять і добрі новини, і дуже добрі новини, і ми сьогодні будемо ще повертатися, звичайно, до теми знищення цього російського патрульного корабля, корвета, нового корвета, якраз який не проіснував і кількох років, але не був знищений якраз українськими безпілотними катерами, дронами морськими неподалік Керчі. То що там сталося з екіпажем, і чи скільки російських, скільки, я думаю, туди, напевно, правильно сформулювати питання так, скільки російських моряків і офіцерів Чорноморського флоту зараз вже годують бичків на морському дні. Оце зараз ключове питання. Отже, власне, про атаку на Одесу ми поговорили. На щастя, цієї ночі обійшлося без постраждалих, хоча дронів було багато. А Росія тим часом повідомила про дрони над своєю територією. От їхні Міноборони на все, що спромоглося сьогодні зранку, то написати про появу літальних апаратів на територію Бєлгородської області. І пишуть вони, що засобами ППО було знищено три, якщо бути точними, БПЛА літакового самольотного типу над Бєлгородською областю. Отакі лаконічне повідомлення, типове для росіян, жодної згадки про події біля Керчі, про знищення корвета, от про три дрони написали. Ну і так, в порядку, власне, гумористичної нашої рубрики. Можемо показати також, як вирішили захищати від дронів Санкт-Петербург росіяни. Там задіяли, ну, вже важку артилерію, насправді засоби безвідмовні абсолютно. Місцевий губернатор Біглов, губернатор Санкт-Петербурга, після прильотів нещодавних БПЛА, дронів ударних по Санкт-Петербургу, вирішив об'їхати місто з іконою і священниками. Отже, Біглов завершив молитвенний
окружний об'їзд, пишуть про значить окружній дорозі Санкт-Петербурга разом з місцевими чиновниками і представниками церкви взяли з собою ікони Божої Матері Олександра Невського і Іоанна Кронштадтського. Ну, це якась російська єресь, у них там свої псевдосвяті, які, ну, Олександр Невський, це в них святий, і Кронштадтський, і цього взагалі персонажа я мало знаю, але зрозуміло, що це російське православ'я, таке єретичне відгалуження, власне, християнства, вони там намагаються, бачимо, різними засобами і молитвами вже захищати Санкт-Петербург від українських дронів. Знаємо, що російським окупантам роздають навіть брошурки з молитвою на захист від українських дронів, бісовських дронів, як вони це пишуть. Так, отже, такі методи, бачимо, всюди на Росії застосовуються, і не лише на фронті, на окупованих територіях, але і безпосередньо на території Росії, як бачимо, в Санкт-Петербурзі іконами від дронів намагаються захищатися. Побачимо, наскільки ефективно це буде найближчим часом. Як то кажуть, реальність вона покаже, і нові дрони долетять до Санкт-Петербурга, у цьому сумнівів немає, з якими іконами вони би там не їздили, не каталися. Далі поговоримо про міжнародну політику. У нас гряде у Сполучених Штатах супервівторок, тобто день, коли визначиться фактично кандидат від Республіканської партії на президентських виборах. Нікі Хейлі із останніх сил намагається створити конкуренцію Дональду Трампу. Ну, а той пре, що називається, як бульдозер, вже викликає Байдена на чесне, як каже Трамп, і відкрите протистояння. Просить Байдена не прикриватися судами. Це останнє зведення Трампа, яке прозвучало вчора. Це його конкурентка Нікі Хейлі, яка продовжує боротися і навіть перемогла на праймеріс у Вашингтоні, окрузі Колумбія. Щоправда, суттєво це відриву від Трампа і його конкуренткою не скоротило. Трамп продовжує бути фаворитом. І в супервівторок, 5 березня, у Сполучених Штатах відбудеться праймеріс, голосування у 15 штатах відразу. Чи є там штати в цьому списку, де Нікі Хейлі зможе взяти голоси і якось змінити ситуацію? Запитуємо політолога-міжнародника, проректора Українського католицького університету Дмитра Шеренговського. Дмитро з нами на зв'язку. Дмитро, вітаю, доброго ранку. Вітання, Андрію. Доброго ранку. Тож, все вирішиться стосовно Трампа, ну, принаймні, в частині праймеріс Республіканської партії, очевидно, саме 5 березня. Американці готуються, саме якраз виборці республіканців готуються голосувати. І от серед цих 15 штатів виділяється, я бачу, Каліфорнія, яка може делегувати 169 делегатів на виборах, тобто це суттєве число. І Каліфорнія завжди відзначалася більш ліберальними поглядами такими. Чи є шанси в Нікі Хейлі хоча б там перемогти, на твою думку? І якими будуть результати цих праймеріз, якщо говорити реалістично, без ілюзій? Якщо бути дуже коротким, то вся прогностика показує, що Хейлі програє Трампу в кожному з цих штатів. Єдине питання, наскільки багато вона програє, це є важливе питання. І, чесно кажучи, єдина така найбільша складова, яка могла трішки загальмувати весь процес, це був якраз суд, так, який все-таки визнав про те, що Трамп може балотуватися, нічого йому не може зашкодити в тому питанні. У нас технічні проблеми, зараз ми Дмитра повернемо на зв'язок. Ну, власне, дійсно, таке враження, що єдине, що може Трампа зупинити на цих виборах, це рішення Верховного суду США. Однак напередодні якраз рішення суду було прихильне до Дональда Трампа. Верховний суд США якраз скасував рішення суду у штаті Колорадо, де заборонили Трампу балотуватися і фактично примусили його ім'я із бюлетенів викинути. Те Колорадо був одним із трьох штатів, де Трамп отримав саме таку негативну реакцію рішення суду, і його юристи оскаржують усі ці рішення. Відповідно, Верховний суд вже поступово, бачимо, навіть приймає рішення на користь Дональда Трампа. Отож, чи Колорадо буде прецедентом таким, коли Верховний суд скасує і інші рішення, які Трампу ускладнюють життя і балотування. Продовжуємо розмову про це із Дмитром Шеренговським. Дмитро, тобі слово.
Так, дякую, Андрію. Перепрошую, була дійсно якась технічна затримка. Надіюся, що зараз все гаразд. Отже, було вчора прийняте рішення, яке достатньо сильно вплинуло. Воно не було таким неочікуваним. Так? Тобто багато експертів, багато фахівців, багато конституціоналістів стверджували про те, що ми будемо мати ту ситуацію, коли суд не буде брати на себе відповідальність, обирати те, що мають, власне, зробити виборці. Єдина тут ситуація виглядає те, що все-таки виглядає так, що ця 14-та поправка, ну, доволі широко трактується, і таким чином суд визначив про те, що Верховний суд, власне, визначив про те, що ця поправка не буде стосуватися випадку Дональда Трампа, і враховуючи те, що небагато було в американській історії таких осіб, яким інкримінували, що вони підбурювали до повалення режиму, то це, звичайно, є великий такий прецедент. І так, абсолютно вірно, він буде використаний і не тільки у випадку Колорадо, але будь-яких інших штатів, які, власне, інкримінували Дональду Трампу спробу, принаймні, в поваленні режиму, коли ще він був в статусі президента. І безпосередньо це дає просто карт-бланш його адвокатам, так, які точно розблокують всі подібні рішення, і Трамп з'явиться, вірніше, його не відключали з списку кандидатів на праймеріс, але тепер точно ніхто йому не може заборонити. А це означає, що, по суті, він буде мати такий золотий квиток, тому що всі опитування, так, знову ж таки, показують, що він буде перемагати в боротьбі за номінацію республіканців. І, на жаль, не знаходиться жодної особи, яка би могла його зупинити. На твою думку, чи після цього супервівторка, коли в 15 штатах визначиться з кандидатом від республіканців, зокрема, демократи в них там свій процес, де Байден, чинний президент, є фактично фаворитом і основним кандидатом від демократичної партії. Отже, чи після цього вівторка, після 5 березня, фактично у нас буде ситуація, коли Нікі Хейлі зніме свою кандидатуру і залишиться двоє? Байден проти Трампа, і так у цьому руслі вже вибори будуть продовжуватися. Цілком ймовірно, хоча Нікі Хейлі обіцяла, що вона буде боротися до кінця. Перед тим вона говорила, що кінець буде вже влітку. Ще до того вона говорила, принаймні, те, що до супервівторка вона дочекається. Але якщо результати будуть з дуже великим відривом, а скоріш за все вони обіцяють таким бути, там в деяких штатах, навіть не більш ліберальних, навіть згадували про Каліфорнію, Каліфорнія традиційно за демократів буде голосувати на вже повних виборах. Так, але навіть там розриви є достатньо значні. Там розриви є більше, ніж на третину, а в деяких штатах понад 80% прогнозується. Тому тут вже просто не буде сенсу і логіки витрачати кошти на кампанію, яка ні до чого не проведе, враховуючи те, що всі крупні донори вже трішки раніше перемитнулися до Трампа, чи були з Трампом, і величезна кількість партійців республіканської партії також, очевидно, бачить нового боса, старому своєму босові. Так? Тому тут практичної складової від її руху, в принципі, не буде. Дмитре, наскільки ці дні голосування вівторкове посилить позиції Трампа в республіканській партії? І чи залежить від цього процесу, від посилення Трампа як кандидата, вже визначення його як єдиного кандидата від республіканців, процес голосування у Конгресі, в Палаті представників за оборонну підтримку України? Так, це цікаве, дійсно важливе питання. Однозначно посилить, швидка відповідь однозначно посилить його позицію. І наразі так і виглядає, що Трампові вдалося не тільки там своє ядро ось таких прибічників-трампістів навколо себе зібрати, так, але і значно зменшити кількість всіх існуючих опонентів. Фактично всі опоненти всередині республіканської партії, а також кількість тих виборців, яких ми називаємо там більш поміркованими, чи менш консервативними, які підтримували в тому числі Нікі Хейлі, вони будуть змушені так чи інакше
приєднуватися так до Трампа, хоча є велика кількість виборців, які говорять про те, що якщо таки Трамп отримає цю номінацію, вона влітку, нагадує, буде, тобто попри те, що зараз він буде очевидним таким номінантом, все ж таки офіційна номінація буде на з'їзді партії і власне електоральний коледж буде його висувати, то попри ті всі процедури, є певна кількість осіб, яка говорить, що вона тоді не буде голосувати ні за кого. Так, і, власне, справжні вибори, повноцінні вибори, верніше, покажуть ту ситуацію. Але, тим не менше, виходимо з того, що більшість такі буде консолідована за Трампом. Яким чином це вплине на голосування щодо допомоги? Оце є одне з найцікавіших питань. Трамп твердо дотримується лінії про те, що не так є проблема в Україні, як є проблема в кордоні, і він хоче, щоб кордон був його, тобто, щоб рішення цього питання власне відбулося з узгодженням всіх його позицій. А це означає, що ми будемо бачити ту ситуацію, коли він далі буде тиснути на Джонсона, і прибічники Трампа будуть тиснути на Джонсона в тому, щоб відстояти такий позицію трампістів. В свою чергу ми пам'ятаємо те, що Джонсон зараз в такій нестабільній ситуації, тому що хоча б один голос проти нього, так, і його можуть зняти з спікерства, і це можна знову ж таки завести всю нижню палату в дуже довгий період обирань нового спікера, і тоді очевидно, що рішення не буде прийняте. Тому ситуація достатньо нестабільна. Є демократи обіцяють про те, що як тільки винесеться питання по допомозі Україні, і також деякі республіканці, вони його одразу приймуть. І ніби така кількість переважна є. Однак, як спрацює повністю цей механізм, нікому достеменно зараз неможливо це сказати. Тут можна лише очікувати на велике чудо, з іншого боку, також говорити про систему нашого лобі, яка б уможливила і дозволила прийняти рішення на користь України. Дмитре, дякую тобі дуже за такі детальні коментарі стосовно американського виборчого процесу. І далі з великим інтересом і увагою будемо стежити за перебігом подій. Дякую, що знайшов можливість поспілкуватися. Дмитро Шеренговський з нами був на зв'язку. Говорили ми про міжнародну політику, саме про американську ситуацію на виборах, де фактично 5 березня Дональд Трамп швидше за все на 99% залишиться вже єдиним кандидатом від республіканців на виборах і переможе на праймері з свою конкурентку Нікі Хейлі. В 15 штатах будуть визначатися виборці республіканців із своїм кандидатом на виборах. Ну, а тим часом Угур Міністерства оборони в Головному управлінні розвідки пишуть про деталі ушкоджень російського корабля «Сергій Котов» в українських територіальних водах біля Керчі, біля Криму. Вночі, нагадаю, відбулася атака якраз безпілотними катерами, морськими дронами. «Магура В-5» – це якраз дрон, який використовують підрозділи Головного управління розвідки, саме група 13, і корабель проекту 22-160 «Сергій Котов», як повідомляють наші спецслужби, зазнав пошкоджень корми правого і лівого бортів. Тобто влучань було декілька, щонайменше три, може і більше. І більше деталей дізнаємося, я думаю, згодом, впродовж кількох наступних годин, стосовно долі екіпажу цього російського корабля і його самого, от, чи пішов він на дно, чи росіянам вдалося його відбуксирувати в якісь ремонтні доки у Керчі. Знаємо, що сам удар відбувся доволі близько від берега, в самій бухті Керченській. Тому не чекаємо деталей, але росіяни, їхні Z-воєнкори, так звані, пишуть навперебій про те, що корабель потонув і проклинають своє командування, яке не вберегло черговий новий борт. Якраз момент влучання у цей корабель ми спостерігаємо на відео. Бачимо, що відстрілювалися росіяни, намагалися влучити в українські ці безпілотні катери, однак натомість отримали удар у свій борт, і цей вибух якраз ми щойно спостерігали. Отож, далі цю тему будемо ще сьогодні висвітлювати і обговорювати. Друзі, нагадаю, що в нас є збір для 421-го стрілецького батальйону, який воює на Бахмутському напрямку. Потрібні хлопцям тепловізори, тепловізійні засоби. І за QR-кодом, який на екрані з'явився, я прошу вас перейти і задонатити
виплати. Збираємо 297 тисяч гривень і більше 60% з вашої допомоги вже зібрано. Збір цей важливий, оскільки от дуже багато було втрат в ході останніх боїв, зокрема по техніці наших військових. І от тепловізійні засоби, засоби нічного бачення дуже потрібні зараз у бойових діях у темну пору доби. Тому розраховуємо на вашу підтримку і наші сили оборони на неї розраховують. І дякую за кожну вашу гривню, за кожен ваш донат, за QR-кодом долучайтеся, будь ласка. На цьому сьогодні зараз перериваємо наше мовлення. Буквально за кілька хвилин повернемося. Попереду дуже багато новин, цікавих розмов в ефірі. Однак зараз маємо хвилину мовчання і вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв на цій війні.